От вони нам розказують про деолігархізацію, да? Здавалось би, популярна тема. Хто буде проводити цю деолігархізацію? Корумповані чиновники, які фальсифікують вибори? І про яку деолігархізацію вони будуть проводити? Вони хочуть самі стати олігархами. Тому коли ми говоримо про деолігархізацію, то реальна деолігархізація взагалі повинна починатися із чесних виборів, щоб їх не фальсифікували. Рівні, чесні правила, конкуренція на виборах, щоб молодь, щоб чесні, порядні, талановиті люди могли прийти до влади. Хто сьогодні може прийти до влади? Як можна виграти молодій якійсь людині талановитій, якщо навіть я не зміг виграти у своєму окрузі? Як я можу виграти, мені, звісно, не дуже скромно про це говорити, але тим не менше, да? Як я можу виграти в своєму окрузі проти фальсифікації, проти адмінресурсу, коли я йду до людей із словом, а вони йдуть із мільйонами, потім ці мільйони приходять у парламент і крадуть. Звісно, навіть я програю проти фальсифікації. Я не можу виграти проти фальсифікації, тому що я не фальсифікую. І фактично в моєму окрузі восени минулого року були такі самі фальсифікації, як сьогодні в окрузі на Прикарпатті. І Верховний суд це підтвердив. Тому реальна деолігархізація – це чесні вибори. Щоб до парламенту приходили чесні політики. Щоб людина, яка з мозгами, з ідеями для України, з талантом, щоб молодь могла себе реалізувати. А якщо в них сьогодні немає грошей, немає адмінресурсу, немає влади. Як вони можуть прийти? До якої влади вони можуть прийти? Коли нинішня влада в гірших, ще гірше, ніж Янукович, фальсифікує ці вибори. І тому я вважаю, що рішення Верховного суду – це до майбутньої кримінальної справи проти тих, хто фальсифікував ці вибори. І понятно, що якщо там неможливо встановити результату, мають відбутися перевибори. Щоб вони відбувалися в країні чесно, і в цьому окрузі, і загалом в масштабах країни. Щоб кожен мав вільний і рівний доступ до телевізора, до реклами, до агітації. Тому що виходить так, у кого мільйони крадені, ті мають преференції, ті рекламу не вилазять рожі із телевізора. А в кого немає мільйонів, ні рекламу не покажуть, ні себе не покажуть, нічого. От розказую. Mm-hmm. Я задав вам за цю деолігархізацію. Так, Олег Валерійович, ви затронули дуже важливу тему, тому що тут, мені здається, треба розділити, щоб деолігархізація не перетворилася на знімання вершків просто з великого бізнесу, а не реальна деолігархізація, коли влада помножена на бізнес і є олігархізацією як такою, тому що люди, які приходять до влади з худеньким портфеликом, не можуть виходити з набитими мішками доларів за спиною. Правильно? Звичайно. Олігархи – це продукт корумпованих чиновників. Хто такий олігарх? Раніше був такий же бідний, нещасний і так далі. Потім відкриває ногами двері до президентського кабінету. Разом із президентом займається корупцією і всі довольні. У президента рахунки в офшорах, олігарх новий появляється. От як було в Україні. Хто в Україні проти деолігархізації? Я думаю, що всі обома руками за. Щоб були рівні, чесні правила, щоб бізнес не ліз у політику. Але важливо, щоб і політики не лізли в бізнес. А то приходять у штанцях, правильно ви кажете, в президентський кабінет, а виходять з мільярдами рахунках на офшорах. Тому всі, хто прийшов у штанцях і повинні піти. І з президентського, з прем'єрського, з депутатського кабінету і так далі. З доларом прийшов, з доларом іди назад. Якщо назад ідеш з 10 доларами в тюрму, пожиттєво. Більше того, встановити, поміняти закон, щоб всі, хто були при владі, заборонити розраховуватися готівкою, щоб розраховувалися тільки карточкою, щоб бачили рух коштів по рахунку і щоб не відкопували в себе під яблунями крадені гроші, да? І потім налічкою розплачувалися, щоб всі знали, як вони тратять гроші. Оце реальна деолігархізація. Реальна деолігархізація – це чесні правила виборчої кампанії. Не просто підрахунок голосів у день виборів, а виборча кампанія. Щоб кожен мав рівні, чесні правила і щоб була конкуренція. Щоб були прозорі вибори, виборчий процес, щоб кожен мав рівний доступ до телевізора і щоб був справедливий підрахунок голосів. Тоді це можливість кожному в цій країні, хто має ідеї для країни, хто має програму, кожного є шанс себе реалізувати. А сьогодні, коли в тебе немає мішка грошей, ти не можеш йти на вибори, бо ти їх програєш. І вибори на Прикарпатті це показують, коли там виграє адмінресурси і фальсифікації. І Верховний суд все встановлює.
Реальна деолігархізація – це відповідальність для тих, хто сьогодні займається корупцією і краде гроші в українців. Он, дивіться, цей віце-спікер Стефанчук розказує, що пишуть там якийсь закон, де по 7 ознаках будуть встановлювати, хто олігарх в Україні, чи хто не олігарх. У мене питання до Стефанчука. А в тих 7 пунктах є там один пункт, щоб він відповідав, коли 100 тисяч доларів кожен місяць отримує зарплату готівкою, йому приносять у чемодані 100 тисяч доларів. Або Гетьманцев, голові парламентського комітету податкового, який збирається піднімати податки, тому що вони займаються корупцією, дозаймались корупцією стільки, що вже грошей в бюджеті немає. І вирішили піднімати податки. Так хоч Гетьманцев кожен місяць отримує кешом 50 тисяч доларів. Так от для них є відповідальність, вони олігархи чи не олігархи, коли вони по 100 тисяч доларів кожен місяць отримують готівки. Уже загадане мною «Дзеркало тижня», а сьогодні опублікувало. Кожен місяць фракція «Слуга народу» отримує 6 мільйонів доларів готівкою. 250 депутатів чи скільки їх там отримують ці гроші. Помножте. 12 місяців – це 72 мільйони доларів готівкою отримують на одну президентську фракцію, на зарплату. Скажіть, скільки мільярдів треба красти, щоб майже 100 мільйонів доларів у рік готівкою? От вони 2 роки працюють, 200 мільйонів доларів за 2 роки вони отримали готівкою, на зарплату. За що вони будуть працювати? Для українців? Ні. Вони працюють тільки на власний конверт. Щоб їм принесли не 30 тисяч доларів, а 100 тисяч доларів вони хочуть, щоб їм принесли. І це тільки на зарплату. Я не говорю про різні корупційні схеми, наприклад, як «Центренерго», яка була прибуткова компанія, а при цій владі 2 роки її граблять, і вона повністю в збитках. І маса інших державних компаній. Так от, коли вони говорять за деолігархізацію, скажіть мені, 100 мільйонів доларів у рік получать кешу чорного, це олігархи чи не олігархи? Я думаю, що це не просто олігархи, а це корумповані олігархи, які повинні сидіти в тюрмі. І коли вони розказуватимуть, що це не так, я їм зараз скажу, і Стефанчуку, і Гетьманцеву, на поліграф. Хай йдуть на поліграф. Беріть найкращі американські поліграфи, які завгодно, європейські, там коли в ЦРУ, в МІ, ШЕС і так далі приймають агентів, там проходять вони поліграф. Хай Стефанчук піде на поліграф і скаже, покладе руку на Біблію, на поліграф і скаже, що він не получає 100 тисяч доларів налічкою. Кожен місяць у чемодані йому приносять ці гроші. Що Гетьманцев не получає 50 тисяч доларів кожен місяць налічкою за те, що роблять в парламенті той безпреділ, який роблять. На поліграф хай всі пройдуть. І я готовий тоді подивитися на ці результати. Тобто, коли вони нам розказують про деолігархізацію, хай почнуть із себе, хай перестануть брати взятки, хай перестануть грабити країну, хай перестануть брати откати, хай перестануть грабувати українців, і тоді ми повіримо в їхні ці розмови. Кожен з нас хоче жити в багатій, достойній, успішній країні. Але цей успіх буде тоді, коли вони, ті, хто при владі, не братимуть взятки, і не займатимуться тим безпреділом і корупцією, якою вони сьогодні займаються. А те, що вони зараз пропонують, да? Уявіть собі, людина бере 100 мільйонів доларів, кожен рік беруть взяток. Як вони можуть деолігархізацію запропонувати Україні? Вони хочуть самі стати олігархами. Так от я хочу, щоб в Україні не було олігархів, і я хочу, щоб була нова країна. А вони хочуть нових олігархів і нову корупцію. Оце різниця між мною і ним.